Ну, завда отказ, да и все. Что там с ним панькаться? А, он идет. Дианализ. А ну что там, двушка будет? О, 2,10, держишь? 2,1. 2,1 дым. На наркотики еще надо. Превышение. Допустимой нормы приблизно 10 раз. Допустимо норма 0,2. Больше, чем 10 раз. Да. Відносно вас буде складено протокол за частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні друзі, всім доброго дня. Навіть якщо ви певного роду важливість останнім часом стало велике прохання, не сідайте в стані такого сп'яніння за кермо. І, звичайно, присилайте нам ексклюзивний контент, фото, відео. З нас завжди підтримка, реклама і, можливо, грошова віднагорода за ексклюзив. Дякую.